Вітаю наших глядачів. В програмі «По суті» мій співрозмовник Віталій Максименко, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації. І говоримо сьогодні про регіональний розвиток. Отже, Віталію Олександровичу, з минулого року Сумщина змінила свій адміністративно-територіальний устрій. Замість 18 районів ми сьогодні маємо 5, 51 громаду. І сьогодні кожна ця територіальна одиниця, вона планує свій розвиток так чи інакше. Хоче та чи інша громада збудувати якісь об'єкти. Це можуть бути, скажімо, об'єкти місцевого рівня, а також ті, які можна подати на Державний фонд регіонального розвитку і отримати фінансування. І щороку ми от на початку року, всередині року обговорюємо, які саме об'єкти, наскільки вони дійсно розвиткові, наскільки вони якісні, щоб дійсно розраховувати на державне фінансування. От скільки об'єктів подано цього року на цей розгляд комісії при облдержадміністрації? Ви дуже вдало звернули увагу на те, що територіальні громади мають в частині свого розвитку акцентувати увагу, зосередити тутнішню увагу на підготовці відповідних проєктів, проєктно-кошторисної документації і бути готовими з тими чи іншими заявками виступити на конкурсних засадах для отримання такого фінансування за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Зараз ми про нього кажемо. Але ж я не виключаю, що і я не те, що не виключаю, акцентую увагу, що є ще інші, дуже багато різних проєктів, як за рахунок коштів державного бюджету, так і грантові можливості. Тому проєкти проєктно-кошторисну документацію громади має собі поставити як саме головне завдання готувати і бути готовими для на конкурсних засадах виборювати можливість профінансувати ці проєкти. Прогнозних наших показниках ми мали оптимізм у розмірі фонду регіонального розвитку для Сумщини в розмірі 300 мільйонів. На жаль, бюджет 21 року виділений на ці заходи, на фінансування, взагалі Державний фонд регіонального розвитку був сформований таким чином, що по розподілу Сумщина отримала лише майже половину, 165 мільйонів. Чи достатньо нам цих коштів? Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що потреба значно більша. Але я ще раз роблю застереження, що нам треба зосередити увагу разом з головами територіальних громад на підготовці якісної проєктно-кошторисної документації, щоб бути готовими до фінансових можливостей як державного бюджету, обласного бюджету, фінансових можливостей грантових проєктів, щоб профінансувати ті чи інші проєкти на місцях, в яких є зацікавленість, є потреба в територіальних громадах. Після оголошення як такого конкурсу ми отримали заявок близько 86, дуже мало підготовлено проєктів в самих територіальних громадах. І територіальні громади з цього року, взагалі, із досвіду 20-го року, з досвіду 21-го року мають винести саме головне. Вони мають значний ресурс власних коштів спрямовувати на підготовку якісних проєктно-кошторисних пропозицій. 86 заявок було надійшло, з них 73 були долучені, взагалі, тобто вийшли на конкурсний відбір. Знову ж таки, через Мінрегіон ми акцентували увагу на важливості підготовки і розгляду проєктів розвитку соціальної інфраструктури. Це, звичайно, школи, дитячі садки, це мова йде про лікарні. Важливим аспектом в цьому питанні є ще й комплексність цих проєктів. Проєкти не мають бути там побілити, покрасити, проєкти мають змінити докорінну ситуацію. І проєкти, які пройшли конкурсний відбір, на сьогоднішній день мова йде про 19 таких проєктів із 73. Це проєкти, які відповідають цим вимогам, які, знову ж таки, на новій онлайн-платформі, де ці проєкти були завантажені, і члени комісії, нашої регіональної комісії, особисто голосували по кожному проєкту і віддавали ту чи іншу кількість балів в переваги, в розуміння важливості того чи іншого проєкту. 19 проєктів війшло. На сьогоднішній день я можу стверджувати, що 16 проєктів з цих 19 пройшли міжвідомчу комісію Мінрегіону. Ми зняли всі застереження. І вони включені вже в проєкт відповідного розпорядження Кабінету міністрів. Вони будуть профінансовані за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Багато прийшло керівників громад, які взагалі вперше окунулись в це самоврядування. І маючи нібито великі ресурси, вони ж сьогодні отримують і повноваження, да, їм передають. І вони, може, неправильно розраховують кошти, може, вони неправильно ставлять пріоритети. Ну, по-перше, почнемо з того, що чому така маленька кількість проєктів, конкурсних заявок була загалом?
Тому що неналежна увага була, ну, не на неналежному рівні приділялася увага саме підготовці і важливості наявності таких проєктів і розуміння про їх необхідність. Це по-перше. Неналежна увага була, в моєму розумінні, була обумовлена тим, що, давайте відверто, ми були на зламі. 25 жовтня відбувся новий виборчий процес, ми отримали нових голів, нових, старих. Ну, я, власне, про це говорила, але що, та, що та, люди не зорієнтувалися. Це один із чинників, який не дозволив, всім по можливості реалізуватися майже в тих чи інших проєктах, який призупинив розробку багатьох проєктів, я більше, чим впевнений. Ті голови, які напрацювали певний досвід і вже отримали знання і були готові для розробки тих чи інших проєктів, вони їх розуміли, вони їх підтримували. Водночас виборчий процес прозорий, об'єктивний, дав оцінку їхній діяльності, оцінку діяльності тих чи інших кандидатів, будемо так казати. І він, ну, втрутився в цю ситуацію, об'єктивно наклався на це. Стосовно того, що треба цьому навчатися, отримувати досвід, безумовно. Я вам хочу зазначити, що зараз досить багато інституцій, громадських інституцій, за тої чи іншої грантової підтримки, підтримки міжнародних організацій, всім нашим територіальним громадам йде така потужна інформаційна, методологічна підтримка, накачують їх новими знаннями, баченнями, розуміннями підготовки стратегічних документів розвитку територій, просторового планування, і це в стратегічному плані. В плані операційному, який має бути виконком? Скільки має бути осіб в виконкомі, які мають бути там фахівці, з якого напрямку, які ваші власні повноваження в сьогоднішньому розумінні. До речі, наше сьогоднішнє розуміння органів місцевого самоврядування ще під, Все ще в процесі. В процесі. Відповідний законопроект проходить широке і дуже таке складне обговорення на рівні відповідних комітетів Верховної Ради, і ми ще не маємо нової редакції закону про органи місцевого самоврядування. Ми не маємо редакції, знову ж таки, це дискусія про органи про місцеві державні адміністрації. Ми на зламі цих великих, величезних тектонічних процесів, таких от адміністративно-територіального устрою. Тому це певна така передумова, яка в якійсь то мірі десь стримала ту чи іншу активність. Але всім треба усвідомлювати, головам територіальних громад треба чітко усвідомлювати про важливість цієї роботи. Важливість самому ставити собі завдання і навчатися, розширювати горизонти, готувати і мати відповідних фахівців у складі виконкомів, які можуть опрацювати і підготувати відповідну конкурсну заявку. Я б не сказав, що це складна робота, це відповідальна робота. Це просто робота відповідних фахівців, їх треба мати. І, до речі, я, користуючись нагодою, Сумщина – одна із перших областей, які вийшли по реорганізації райдержадміністрації на фінальну, на фінішну пряму. У нас підписані всі передавані акти, всі територіальні громади отримали відповідні об'єкти соціальної інфраструктури. До речі, зараз якраз вони всі проходять осмислення тої мережі, яку їм передали, тому що фінансової спроможності районних рад їх немає. Все. Суть децентралізація, що об'єкти йдуть за громадами, кошти йдуть за громадами, за тими, тобто концентрація уваги в частині управління цими об'єктами переноситься на територіальні громади. Ну, і територіальні громади працюють безпосередньо з Мінфіном напряму. Да, і територіальні громади абсолютно фінансово незалежні, вони спроможні, їм достатньо як повноважень, так і фінансового ресурсу надано. Тому їхнє завдання – осмислити ці повноваження, осмислити цей виклик. І зрозуміти, що це неминуче і треба працювати. Це абсолютно неминуче, як ви кажете, якщо ми будемо... Це не питання повторюватись за Польщею. Це питання свого нашого власного українського розвитку. Так, по-розумному, по-господарськи, а це правильний шлях, шлях децентралізації. І я тільки за цим бачу майбутнє розвитку територіальних громад. Треба, щоб був у складі фахівець з містобудування, був у складі відповідний економіст, треба налагодити співпрацю з відповідними територіальними органами, центральних органів виконавчої влади, які там ту чи іншу роботу виконують, щоб з ними контактувати, ті ж самі проекти –
проектно-кошторисну документацію треба здавати на експертизу, отримати заключення цієї експертизи, розуміти деякі помилки, виправляти, знову ж таки пробувати, пробувати і потім на виході мати ті проекти, які саме на час, які є затребувані громадою. Ну так, да, і ще ж додається одна проблема кадрового голоду в громадах. Що стосується кадрового голоду, дякую, пані Тетяно, ви нагадали. Я хотів сказати, що в рамках реорганізації в нас дуже багато досвідчених фахівців вивільнилося. Ми майже для всіх знайшли працевлаштування, але люди, як завжди, люди самі, як то кажуть, теж на Бога надійся, сам про себе подбай. І люди знайшли, працевлаштувалися. Ми акцентували увагу, Василь Васильович, як голова облдержадміністрації, проводив цілий ряд нарад, ми акцентували увагу на тому, що фахівці, які вивільняються із реорганізованих райдержадміністрацій, це фахівці високого рівня, висококваліфіковані, вони, до речі, прекрасно розуміють. Вони опікувалися питанням підготовки проєктів, в тому числі. Тому територіальні громади мають відійти від такого, знаєте, там кумовства, там іще щось, якихось то ситуації в частині закриття кадрових позицій, а мають орієнтуватися, та їх життя заставить, орієнтуватися виключно на тому рівні. На професійні кадри. На професійній складовій. Да. На професійній складовій, це в першу чергу. В органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, повірте, працюють фахівці, які вже пройшли відсіювання, відбір відповідний. Це високоморальні, це високопрофесійні люди, які працюють на державу, для громади. І ті їхні якості, там випадкових людей не буває. Угу. Ну, а ви розглядали ці проєкти, і як ніхто, ви знаєте, скільки екологічних проблем у нас в області, екологічних, природоохоронних, які треба вирішувати. Чи були такі проєкти подані? От, наприклад, Суми, я знаю, що заступник міського голови говорив про те, що цього року край треба починати робити нову карту полігону у Верхньосировацькій громаді. А ще були такі от проєкти? До речі, цей проєкт створення полігону твердоповерхових відходів, він отримав підтримку регіональної комісії, і ми його запланували. Мається на увазі, ми його подали як пропозицію, як конкурсну пропозицію, яка також знайшла схвалення на засіданні міжвідомчої комісії Мінрегіону, і цей проєкт буде фінансуватися в 2021 році. Є проєкти по білопіллю очисні споруди, по технічному заданню якість житлово-комунальних послуг, другим проєктом є проєкти по селу Попівка Конотопського району. Ми на засіданні регіональної комісії розглянули цей проєкт і визначили його пріоритетність. Бо для там нашої області. Ситуація. Ситуація там критична, і вона з року в рік. Ситуація, це Попівського експериментального заводу, ми знаємо, ситуація 50-літніх каналізаційних мереж, я перепрошую, самого населеного пункту. І це все є таким вибухом, і соціальним вибухом, і екологічною. Десь ситуація граничить з питанням екологічної загрози. Проєкти екологічної складової, а тут питання і в тому числі проєкти екологічної складової більше, і вони серед іншого дуже вдало і дуже вчасно розглядаються у нас на комісії по використанню коштів охорони навколишнього природного середовища. Ми вчасно реагуємо і комісійно, з залученням депутатів, залученням громадськості і незалежних експертів. Ми дуже прискіпливо розглядаємо ті проєкти і акцентуємо. У нас дуже жвава і продуктивна дискусія, і всі важливі проєкти ми знімаємо через Фонд охорони навколишнього природного середовища. До речі, засідання такої комісії вже відбулося, і попередньо сформований для розгляду на засіданні комісії обласної ради, депутатів обласної ради, і а в подальшому на сесію у нас вже є сформований попередній план використання коштів обласного фонду охорони навколишнього природного середовища, де війшли самі актуальні, болючі, невідкладні. У 2021 році на Сумщині може завершитись, вже 10 об'єктів з проєкту президента «Велике будівництво». Велике будівництво – це окрема тема. Да. Так. Велике будівництво, масштабний проєкт, ініційований президентом. Ви знаєте, нам треба такі проєкти, мається на увазі отакі проєкти. Велике будівництво, велика реконструкція. Це проєкти, які дають і оптимізм, і надію на тому, що об'єкти будуть… Їхня фішка в чому? Що вони починаються і завершуються в цьому році. І люди бачать реально
реалізацію цих проєктів. Тобто вчора це була недобудована або в якомусь то стані школа. За рік всі зусилля влади сконцентруються на тому, і ресурс відповідний, і ресурс територіальних громад, тому що там обов'язково в будь-якому проєктах співфінансування. Ми на виході маємо за рік, ми на виході маємо відбудований проєкт. Можете назвати перелік найголовніші, найцікавіші, і чи дійсно ми встигнемо їх завершити? Ви вже зазначили, скільки це об'єктів, ви це зазначили, це 10 об'єктів, я зупинюся, да. Загальна їхня кошторисна власність близько 311 мільйонів. Це два садочки, дві школи, три стадіона і три медичних заклади. Я, звичайно, можу навести... Це по області, так? Да? По всій області. Ми думаємо про всю область. Так не може бути, що ми тільки думаємо про місто. Тільки територіальні громади самі мають бути готові. Ну, вчасно, якщо у вас є амбіції, вчасно, то відпрацюйте. Ці амбіції підкріпити. Да. Підкріпити відповідними проєктами, підкріпити відповідним співфінансуванням. Тому що, вибачте мене, коли ми дискусію розкриваємо і кажемо, є проєкт, а співфінансування готовий, бюджет розвитку ти передбачив, а що треба було? Ну як же? Це ж об'єктивна умова. Більш того, по деяких проєктах ми ведемо мову, що якщо ти хочеш підкріпити не то, що актуальність, а пріоритетність того чи іншого проєкту, і в тому числі і на міжвідомчій регіональній комісії, припустимо, по коштам ДФРР, будь ласка, дай належне співфінансування. Це якраз є тим сигналом, що проєкт є такий готова. Пріоритетний серед інших проєктів. І співфінансування абсолютно вітається. Ну, розумієте. Тому і громада, і рівень значності цього проєкту одразу виростає в розумінні серед інших проєктів. Тому що співфінансування ось зрозуміло, хто замовник, зрозуміло, що це за об'єкт, концентруються фінансові можливості обласного, територіальної громади, бюджету територіальної громади, коштів ДФРР. Ну, я для прикладу кажу. Ну, і будуть ці об'єкти в яких районах, можете назвати? Ну, будь ласка, ми давайте пройдемося. Так, нове будівництво дитячого садку у 12-му мікрорайоні міста Суми. Так. Шостка, знову ж таки, капітальний ремонт шостого дошкільного навчального закладу «Казка». Великописарівська спеціалізована школа Великописарівської селищної ради. Будь ласка, місто Глухів, капітальний ремонт асфальтного покриття лижної рівної траси по міському стадіону «Дружба». Тростянець, реконструкція стадіону «Куца». Тобто, ви бачите, це вся область. Ну, я перепрошую, ну, я дійсно, так швидко... такі масштабні об'єкти. Так, капітальний ремонт будівлі Воронежська амбулаторія. Будь ласка, ми продовжуємо СМТ Воронеж. Ну, у нас голова націлює на безумовну дотримання плану графіку, і я тут не сумніваюся в цьому. Загалом на цей проєкт, як казав, там 311 мільйонів загальна кошторисна вартість. До речі, на проєкти великого будівництва із 165 мільйонів ми виділяємо 103 мільйони. Угу. Тобто, розумієте, ми сконцентрувалися саме на проєктах, які був завершений в цьому році. Нас обнадіяли проєктом «Велика реставрація». Да, чи війдуть якісь об'єкти Сумщини в цей проєкт, чи отримаємо ми кошти? Комплекс садиби Харитоненка, нашого шановного мецената, дуже шановної людини. Багатостраждальний, ну, ви знаєте, практично завершений і знову зруйнований. Василь Васильович разом з народними депутатами, тут треба віддати належне їм, і Тетяна Рабуха велику тут і роль відіграє, і допомогу надає. Вирішили поставити крапку в цьому. Ми зібралися, ми розібралися, ми визначили, ми його беремо під свою опіку. Півтора мільйона заплановано в обласному бюджеті, треба віддати належне депутатам обласної ради, що також підтримали. Хоч бюджет дуже складний, але все-таки вони виділили. Складний, але ми виділили півтора мільйона на розробку проєктно-кошторисної документації. Треба щось починати. І ми розуміємо важливість цього документу. Це те ж саме, що я говорив на самому початку. Від того, наскільки буде проєкт реалізований, наскільки він буде вдалий, наскільки він буде успішний, так, залежить перш за все від дуже правильної підготовленої проєктно-кошторисної документації, яка дасть розуміння, по-перше, закриє всі питання, забезпечить комплексний підхід в будівництві реконструкції цього проєкту, по проєкту як такому, так? І дасть чітке розуміння в плані графіку, коли він буде почати і коли він буде закінчений.
Ми маємо великий оптимізм по цьому проєкту, і проєкт «Велика реконструкція», ми починаємо в проєкт президента «Велика реконструкція», ми виходимо саме з цим проєктом.